Я вітаю вас на каналі ICTV. Півгодини свіжих новин з України та світу на 15.45. Насамперед, смерть молодого солдата у мирній Вінниці. Внаслідок вибуху гранати загинув 20-річний юнак однієї з військових частин. Ще троє людей, які в момент вибуху були поруч із загиблим, поранені. Це співслужбовець загиблого, з яким вони були в короткій відпустці, а також житель Вінниці і неповнолітня 16-річна дівчина. Всі вони в лікарні. Як розповідають правоохоронці, рвонула граната, яку загиблий дістав зі своєї сумки. З місця події поліція вилучила 5 різнокаліберних набоїв, стріляний тубус гранатомета, 2 димові шашки і 3 важелі до запалів осколкових гранат. Розпочали кримінальне провадження за статтею «Нещасний випадок». За попередньою інформацією, вибух стався внаслідок необережного поводження з вибухонебезпечними предметами, походження яких наразі з'ясовує поліція, проводяться експертизи. А в зоні АТО за минулу добу один український армієць загинув, 2 у районі Авдіївки поранено. Саме тут найгарячіша ділянка. Бойовики б'ють цілодобово. Навколо міста зафіксовано 3 мінометних обстріли. На Луганщині напередодні біля окупованого села Молодіжне місія ОБСЄ потрапила під обстріл. Спостерігачі нарахували 11 вибухів. По Кримському окупанти били з бойової машини піхоти. Не вщухає вогонь і на Маріупольському напрямку. Найбільше страждають Гнутове і Водяне. Тут прилетіло з боку Ордло 3 десятки мін. Декілька хвилин тому стріляли з мінометів 82-го калібру. Протягом ночі також регулярно стріляли з кулеметів, також з ручних протитанкових гранатометів. То загалом за останні декілька днів ситуація йде знову до загострення. Парламент сьогодні працює плідно. На ранковому засіданні обранці ухвалили кілька законопроєктів. Депутати дозволили давати звання Героя України іноземцям, які загинули під час Революції Гідності і вже нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні. Довго обговорювали і таки проголосували перед самою обідньою перервою закон про ринок електроенергії. Головна ідея, щоб в Україні запрацював справжній ринок електроенергії, як у Європі. Адже нині споживачі змушені купувати її в монополістів з обленерго. Ціни встановлює НКРЕКП. За новими ж правилами ціну формуватиме ринок і самі споживачі, які зможуть обирати собі різні тарифні пакети. Автори законопроекту сподіваються, що він дозволить країні інтегруватися в європейську енергомережу замість російської, а ціну на електрику та вугілля не будуть встановлювати в ручному режимі. Проголосувавши цей закон, Україна виконала чергове зобов'язання перед європейськими партнерами. Це є абсолютно інша філософія, коли є продавець, який пропонує споживачу найкращу ціну, найкращі умови, найкращий сервіс, можливо, комплексний сервіс. Постачальник, який запропонує і ціну на газ, і ціну на електроенергію, і найкращі умови обслуговування. Щоб наші споживачі мали вибір, не були рабами енергоринку, а були повноправними суб'єктами енергоринку. Ну, зараз важливі міжнародні новини. Росія заблокувала нову резолюцію Ради безпеки ООН, якою засуджується хімічна атака сил Асада в Сирії. Це вже 8-ма резолюція по Сирії, яку Радбез не ухвалив через російське вето. Проект документа розробили Велика Британія, Франція і Сполучені Штати. У ньому йдеться про необхідність розслідування інциденту із застосуванням хімічної зброї в Сирії. Російський представник Володимир Сафронков на засіданні поводився неадекватно. До британського посла Меттью Райкрофта звертався просто на «ти». Росіянину не сподобалася у виступі приданця заява, що Кремль зловживає правом вето, підтримує режим Асада і застосування хімічної зброї. Все робите для того, щоб це взаємодействие було подорвано. Іменно поэтому посмотри на мене. Глаза-то не отводи, що ти глаза отводиш? Поэтому именно поэтому ти сьогодні нічого не сказав о політичному процесі. Не згоден Кремль із рішенням Європейського суду з прав людини виплатити компенсації родичам загиблих у Беслані. Речник Путіна Дмитро Пісков вважає такі висновки і установи неприйнятними, адже Росія неодноразово ставала жертвою терористів. Висновки суду в Кремлі назвали суто теоретичними, а тамтешній Мін'юст оскаржуватиме рішення. Нагадаю, Росія має сплатити 3 мільйони євро за трагедію у Беслані. Європейський суд з прав людини сьогодні задовольнив позов понад 400 заявників. Родичам і постраждалим
виплатять компенсацію і навіть відшкодують судові витрати. У постанові Європейського суду сказано, російська влада порушила другу статтю Європейської конвенції про право людини на життя. Нагадаю, трагедія сталася у вересні 2004-го. Терористи проникли на територію Північної Осетії, захопили школу в Беслані. У ній 1000 заручників. Під час спроби звільнення бранців загинули 333 людини, більшість з них – діти. Представники Європейського суду встановили, Москва знала про можливі теракти у школах і не вжила жодних заходів, щоб їх не допустити. А штурм, який провели російські силовики в школі Беслана, вплинув на трагічний результат. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив похід проти диктаторів. Після удару по сирійському режиму Башара Асада наступна Північна Корея. Комуністичний Пхеньян з його ядерною програмою і частими запусками балістичних ракет – велика проблема, вважає Білий Дім. З КНДР Трамп готовий впоратися самотужки, навіть без лідера регіону Китаю. До берегів Північної Кореї йде американська авіаносна група. Але, як дізналося агентство Reuters, спочатку Вашингтон робитиме ставку на дипломацію. Комуністам просто закриють поставки нафти і запровадять санкції. Не купуватимуть їхні вугілля і рибу. Це буде відчутний удар і по без того слабкій економіці КНДР. Також на лідера Кім Чен Іна тиснутимуть через його активи за кордоном. У нас дуже велика проблема з Північною Кореєю. Китай вже не купує вугілля КНДР. Це великий крок. Але в нас будуть інші кроки. Вони будуть ефективними, я вам обіцяю. Американська авіакомпанія United Airlines повністю поверне гроші всім пасажирам скандального рейсу. Нагадаю, йдеться про інцидент, який стався 9 квітня перед вильотом із Чикаго. Компанія продала більше квитків, ніж було місць у літаку. До речі, так роблять багато перевізників, щоб звільнити крісла для своїх співробітників. Представники авіаліній силоміць схопили пасажира і потягли салоном його до виходу, завдавши чоловікові поранень. Тепер не лише постраждалому, а й очевидцям хамської поведінки працівників авіакомпанії компенсують повну вартість квитків. Офіційні вибачення генеральний директор United Airlines оприлюднив раніше. Ну, а фанати англійського футбольного клубу «Лестер» влаштували масштабні безлади у Мадриді. На одній із центральних площ іспанської столиці Плая де Майор британці спровокували бійку з місцевою поліцією. Фанати кидалися пляшками, дивовими шашками і різними предметами, які потрапляли просто під руку. Поліція з правопорушниками вела себе доволі жорстко і заспокоювала кийками. Врешті-решт, кілька англійців дістали травми і щонайменше 13 фанатів на футбол так і не потрапили, а попрямували прямо до в'язниці. Під час розбірок англійські вболівальники, окрім футбольних пісень, кричали іспанцям «Гібралтар наш!». Нагадаємо, що це британська заморська територія, яка раніше належала Іспанії. Енергетична диверсифікація по-українськи. Щойно російський газ дорожчав, українці кинулися масово переходити на альтернативні види опалення, зокрема на твердопаливні котли чи звичайні пічки. З того часу наші ліси і лісосмуги почали поступово зникати з карти. Їх вирубують на дрова і пелети, причому без жодних дозволів та обмежень. За останні 20 років зникли понад 10 тисяч гектарів полезахисних насаджень. Найкритичніша ситуація на Миколаївщині, регіоні, що найбільше потребує лісосмуг. Інакше південний регіон перетвориться просто на пустелю. Притягнути ж когось до відповідальності не можна. Як часто у нас буває, лісосмуги фактично нікому не належать. Дивіться репортаж рівно за 15 секунд. Вони зробили пустиню. Це жах. Ви подивіться, це жах. Ще кілька місяців тому тут, на околиці Драбова, була кількаметрова лісосмуга. Дерева захищали від вітрів не лише навколишні поля, дороги, а й саме селище. Та на початку року невідомі все знищили. Якась організація з Києва на кров, треша по всій країні. Ми все підряд прийняли, тільки земля живе порізане. А це вже Миколаївщина. Тут найменша кількість зелених насаджень в Україні. Ці лісосмуги життєво важливі, адже захищають посіви і землю від вітрів і вимивання. Взимку допомагають накопичити сніг і вологу. Без цих природних бар'єрів степова Україна перетвориться на пустелю. Та це злочинців не турбує. Навкруги масово вирізають усе. Вони зрубані, звичайно, в цьому місяці. Все ми можемо заміряти. 26. Діаметр його.
клеймуємо з клеймом «Самовільна порубка». І така ситуація майже по всій країні, кажуть екологи. Аби зекономити на паливі, і місцеві, і чужинці безжально нищать лісосмуги. Тільки за останні 20 років в Україні зникло понад 10 тисяч гектарів повозахисних насаджень. Найактивніше вирубують у тих регіонах, де дерева потрібні найбільше – це на півдні та сході країни. На самій лише Херсонщині знищено майже 3,5 тисячі гектарів зелених бар'єрів. Далі йдуть Запорізька та Миколаївська області. Величезні площі, незабаром вони будуть непридатними для будь-якого обробітку. Там ніякого господарства вести бути не можна. Ми відкриваємо довідники, там читаємо, от у нас 1,5-2 метри чорнозема. Там багато де його взагалі вже немає. Та нині порахувати реальні втрати майже неможливо. Адже після приватизації та розпаювання сільськогосподарських земель у 90-х роках більшість смуг залишилися без хазяїв. А держава опікується і охороняє тільки лісові господарства. Тож і карати за вирубку право охоронці нікого не можуть, бо не чиниш. Водночас українська влада хоче, аби повозахисними насадженнями опікувалися самі аграрії або ж власники сусідніх угідь. Для заохочення держава готова робити їм різноманітні податкові пільги. У парламенті вже навіть проголосований у першому читанні відповідний законопроект. Якщо ти розумієш, що це є твоє, то ти будеш доглядати і будеш, ну, відповідально до цього відноситись. Тому, ну, якби такий механізм, він працює в багатьох країнах Європи, він працює, це не те, що ми робимо якесь новшество. Всі лісосмуги закріплені за землевласниками. Однак, доки парламентарі ухвалять закон, українські поля можуть залишитися без захисних насаджень. Адже зловмисники часу не гають і продовжують вирізати лісосмуги. Щороку ми втрачаємо 500 гектарів зелених бар'єрів. Олег Корнієнко, Ірина Цимбал, Олена Гарячева, Факти, ICTV. Хтось по-варварськи знищує природу, а хтось з її допомогою та новими знаннями вирощує овочі. На Хмельниччині двоє підприємців організували першу в Україні школу тепличного господарства. Чоловіки готові всім охочим розкрити всі виробничі та комерційні таємниці. А випускникам тепличної школи пропонують об'єднатися у виробничі кооперативи, аби разом продавати вирощені огірки, помідори і салати, розповідає Василь Саф'янюк. В Україні чимало великих теплиць, однак на Хмельниччині придумали власне ноу-хау. Тут створили школу тепличного господарства і тепер навчають людей, як цілий рік не лише їсти свіжі огірки чи інші овочі, але ще й непогано на цьому заробляти. На такий експеримент двоє компаньйонів зважилися після успіху власної теплиці. Вона одна з перших в Україні, збудована за новими технологіями. Покрівля – подвійна плівка, всередині якої повітря. От і виходить такий собі термос. Опалюють усе дерев'яними трісками та відходами з пилорам. Для себе ми просчитували, що рівень може бути порядка 6-7 разів, гораздо ефективніше такої теплиці. От, в плані отоплення, в плані кількості тепла і її ціни, відповідно. Тут на площі пів гектара вже кілька років вирощують огірки, помідори і салати. Ростуть овочі не в ґрунті, а в мінеральній чи кокосовій ваті за рахунок живильної рідини. Не так, як у нас люди звикли, там зняли огурець, да, там зібрали, там ще пару штук десь щось залишилось на грядці. Ну от, здесь фактично 4 місяці плодоношення. Перші охочі вже записалися на навчання. Надія Дмитрівна все життя пропрацювала медсестрою в обласній лікарні, а вийшовши на пенсію, взялася торгувати на ринку в Хмельницькому. Спочатку розсадою, потім городиною і консервацією. Тепер готова вивчати тепличну справу. Це ж це є цікаво для людей. Це своя продукція, розумієте, своя продукція. Не купляти на ринку, десь на ринку, ну, щоб привезти за границі, а це є наша продукція. Юрист за фахом Олена теж записалася до школи тепличного господарства. Каже, сама б не знайшла стільки фахової інформації про особливості цієї сфери. Ви виходите звідси, і я думаю, що, скажімо так, знаєте, весь процес, і не буде проблеми такої, щоб ви виростили, але не знаєте, куди її збути, скажімо так, куди реалізувати. Тут навчають і правильної логістики, бо одна справа – продавати власну городину на стихійному базарі чи навіть на цивілізованому ринку, а зовсім інша – оперувати промисловими масштабами. Тому людям після успішного курсу пропонують гуртуватися. Ми людям пропонуємо об'єднатися у виробничий кооператив після закінчення школи. Це добровільно, хто буде мати бажання, ми показуємо далі переваги, як ми будемо далі рухатись. Тому що ефективний досвід європейських та Туреччини, він є. І я бачу, що воно буде працювати і тут. Ми не просто вчимо, а ми хочемо створити з них реальних партнерів. Не головне виростити, а головне продати. Такий питання фактично повністю відпадає, тому що
ми становимося як би іграками на крупному ринку. Перший клас із 12 учнів сяде за парти в теплиці вже на початку травня. Засновники незвичної школи сподіваються, що разом зможуть заповнити ринок Хмельниччини, адже нині майже 90% тепличних овочів тут привозні. Василь Стефяньок, Максим Флут, Факти, ICTV. Великий успіх української команди на міжнародній щорічній європейській математичній олімпіаді у швейцарському Цюріху серед дівчат. Найкращою стала десятикласниця із Харкова Ольга Шевченко. З абсолютною перемогою з 6-ї європейської математичної олімпіади повернулося аж четверо наших дівчат. При цьому перемагають в цьому престижному інтелектуальному змаганні наші школярки уже втретє. Поїхати на європейську олімпіаду дівчата змогли завдяки президентському фонду Леоніда Кучми «Україна». Зустрічала їх Оксана Ткачова. Ось так щиро і по-дитячому українські школярки радіють головному призові. Четверо старшокласниць із тріумфом повернулися з Цюриха, де проходила 6-та європейська математична олімпіада. У змаганні для дівчат наша команда перемагає вже втретє. Цьогоріч російські школярі буквально на п'яти наступали, але наші відірвалися на один бал і вибороли нелегку звитягу. Загалом же в олімпіаді взяли участь 44 команди з усього світу. На второму турі я була в напряженні до кінця тура і на останніх хвилинах записувала задачу. Тобто, якщо б там було на 10 хвилин менше, то я б, мені здається, отримала б намного менше балів. Харків'янки Ольга Шевченко та Аліна Гарбузова в особистому заліку перенесли золото, а вихованки фізико-математичних інтернатів Києва Аліна Ян та Юлія Здановська – срібло. Тож головна командна нагорода, перехідний приз «Срібна таріль» поїхав в Україну. Троє дівчат уже не вперше беруть участь у цьому престижному інтелектуальному змаганні. Але нових вражень, кажуть, море. А це нам вихованки подарили. Мені дуже сильно Цюріх подобався. И мы два раза ходили в горы. Я была же в прошлом году, и мне, ну, мне кажется, она была сильно более насыщенной, чем в прошлом году. То есть там много всяких... Ми в зоопарку були, у нас був квест по городу. Свій вже не перший успіх дівчата пояснюють просто. Крім природних здібностей, насамперед копітка праця. Математикою школярки серйозно займаються 8 років. Постійно відвідують вишивські гуртки. Щодня виконують самостійні вправи. Троє вирішили пов'язати своє життя з математикою. Перемоги у таких змаганнях відкривають можливість навчання у профільних вишах за кордоном. Така олімпіада, по-перше, дає престиж нашій країні, бо її всі пізнають за кордоном. Це по-перше. А по-друге, можливо, в наших університетах пільг нема, але з дипломом переможця такої олімпіади цих дівчат із задоволенням забере будь-який провідний університет в світі. Поїхати на європейську олімпіаду дівчата змогли завдяки президентському фонду Леоніда Кучми «Україна», який підтримує здібних школярів. Оксана Ткачова, Андрій Біньковський, Факти, ICTV. Українське село, правда, поки що через свою бідність пересідає на велосипед. У Вінницькому селі Павлівка ці велосипеди – популярний вид транспорту. Лише до школи на двоколісних добираються понад 300 учнів і вчителів. Пересісти на ровери змусила відстань. Павлівка простяглася на 7 кілометрів, а шкільного автобуса в селі немає. Зате в кожного в родині по кілька байків. Про велосело – репортаж Людмили Цимбалюк. Я живу на відстані десь приблизно 4 кілометри від школи. От щодня так, але це зовсім непомітно, бо якби йти пішки 8 кілометрів, то це позначалося, а велосипед – ні. І нам допомагає. Уже четвертий рік Тетяна Шуманська добирається на роботу велосипедом. Їй, директору школи, зовсім не соромно їздити двоколісним із документами і зошитами. Біля навчального закладу, яким керує жінка, щодня припарковані майже 300 роверів. Їздять і вчителі, і діти. Школа на околиці села. І крім велосипеда, дістатися до неї нічим. Шкільного автобуса немає. Знають в адміністрації, знають в районній раді, знають у відділі освіти. І обіцяють. Ми терпляче чекаємо. Нам обіцяють, що нам його дадуть. Ми надіємося. Допоки чекають автобус, про велосипеди вивчили вже все. На стоянках розмаїття кольорів і моделей. Хтось двоколісний купив, а хтось сконструював самотужки. Старшокласник Андрій Коник разом із батьком зібрав байк зі старих запчастин. Деталі з мого велосипеда і раму. Раму з цього німецького. І склали велосипед, скрутили, там, не знаю, сідло, педалі, все з старого велосипеда, скрутили і вийшов класний велосипед. Правила дорожнього руху теж вчать усі разом. Дітям уже з першого класу розповідають, як поводитися на дорозі. Не виїжджай на проїжджу частину дороги, дотримуйся дистанції, не перевантажуй свій велосипед тісними речами.
Учителі навіть розробили власну схему руху в селі. Виникла потреба зробити таку схему небезпечних ділянок нашого села, щоб діти знали, де можна переходити дорогу, в яких місцях. Люди кажуть, завдяки двоколісному двічі економиш і час, і гроші. Навіть жартують, що найкращий подарунок для рідних – це велосипед. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, «Факти. ICTV». Сьогодні у православних чистий четвер. На богослужіннях у цей день віряни згадують одну із найважливіших євангельських подій – таємну вечерю, на якій Христос омив ноги своїм учням, показавши приклад братської любові та смиренності. У чистий четвер треба прибрати в своїх домівках, позбутися всього непотрібного та обов'язково викупатись. А ще у четвер господині беруться випікати паски і фарбувати великодні яйця. Взялася за паски і перша леді України Марина Порошенко разом зі своїми дітьми, а також з хлопчиками і дівчатками, які мають інвалідність, замішувала тісто для великоднього хліба. Майстер-клас організувала громадська організація «Родина» і одна з торгувальних мереж. Діти робили паски за традиційним українським рецептом, місили тісто на молоці, додавали родзинки і прикрашали цукровою глазурю. Такі майстер-класи проходять уже третій рік поспіль. У них беруть участь і представники центру навчання професій для молоді з особливими потребами. Перша леді переконана, такі заходи вчать суспільства толерантності і потроху перетворюють його на інклюзивне. А дітям з інвалідністю дозволяють відкрити свій потенціал. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути тут разом з дітками. І я бачу, яке задоволення вони отримують. Наташа сьогодні перша зробила свою паску. Да. Правильно, так? Да. Да? І в неї дуже добре професійно вийшло. Вчора я красила яйця. Бирала краску, кісточку і красила яйця всякими узорами. Хочу весь цей день поживати, щоб всі були здоровими і щасливими. Великодні писанки відсьогодні прикрашають і співоче поле Києва. Вони досить великі, пінопластові, тому розбити їх складно. Деякі писанки досі білі. Вони чекають на майстерні ручки дітлахів, які зможуть їх розписати. Поряд починають розквітнути тюльпани. Їх аж 200 видів. Деякі квіти висаджували ще восени. А на клумбах можна розгледіти і зображення самої писанки. Тому і назва виставки – «Таємниці великодньої писанки». Вхід сьогодні-завтра безкоштовний, адже не всі квіти розцвіли, та вже у суботу. Квиток коштуватиме 30 гривень. Організатори розраховують, що експозицією зможуть насолодитися ще й гості Євробачення, бо тюльпани цвістимуть до середини травня. Для гостей розвішали таблички з роз'ясненнями великодніх символів. Поки ж зображення з радістю тлумачать співробітники «Київзеленбуду». Ну ось, Ром, бачите, і оці от смужки – це наче зоране поле і засіяне. Це кружечки – це означають хлібні зернини, якби кола. Кола, видозмінені кола – це воно хлібні зернина. Тобто ось така задумка, і вже варіюємо в різному порядку з ними, граємося. Нові репортажі і розвиток подій у випуску о 18:45. Тоді побачимося. До зустрічі.